Кожна українська школа може економити до 16 тисяч гривень на рік на електроенергії, якщо запровадить енергозберігаючі технології. Це довели під час експерименту, який провели в трьох школах Ужгородського району – Середнянській, Коритнянській та Есенській. Зокрема, у школі села Середня встановили зарадіаторні екрани, економні світильники, новий насос для обігріву приміщення та електроплити. Я радий, що, по-перше, йде заміна плит, це нам дасть зекономію, і заміна цього циркузі. Значить, я думаю, порядка, якщо в нас 6600, то десь порядка ми в 5 тисяч вкладаємося щомісячно, тобто 1500 на місяць ми економію за рахунок цих двох обладнань зекономимо. Ми маємо також врахувати той момент, що такі прості засоби, як встановлення зарадіаторного екрану, дає економію 9% тепла в приміщенні. А заміна електроплит, наприклад, на кухні, що планується в нашій Коритнянській школі, дає економію 30% спожитої електроенергії. В Україні можливо встановлювати прилади, котрі дають суттєву економію. Утім, робити це треба правильно, інакше навіть енергозберігаючі технології не працюватимуть. Ми бачимо, що в всіх школах, де ми були, встановлені нові пластикові вікна. І ми, скажімо, вже підсвідомо, як громадяни, як люди, знаємо, що пластикові вікна, значить, менші втрати тепла. Але виявилося при тепловізійному обстеженні, що якщо їх не заізолювати чи загерметизувати правильно при встановленні, то втрати тепла через ці щілини, вони уходять. Економію від новітніх технологій видно одразу. Директор середнянської школи підрахував, якщо зазвичай за рік школа споживала 66 тисяч кіловат, то тепер ця цифра становить 50 тисяч. У грошовому еквіваленті економія сягає 16 тисяч на один навчальний заклад.